Харківщина, Ізюмський напрямок. В небі українські фронтові бомбардувальники. Трохи нижче діють українські гелікоптери. А на землі артилерія, броня і танки. Тут йдуть запеклі бої. Наші дають зіділення немножко. Ну, надіємося, все швидше і швидше, ми погоним їх відсюди. Хорошим на нашій землі бить, жрати і гадить. Росіян знекровлюють, знищуючи їхню техніку та людей, через коліно ламаючи їхній бойовий дух. Кожного дня мінімум одна одиниця техніки в них знищиться. Тобто ми нищимо або БМП, або танки. Тобто кожного дня в них є втрати по техніці. Ну, так само і по особовому складу, так само зброя. Нещодавно до цього системно долучилася українська фронтова авіація. Пішло як по маслу. Сушки наші працюють доволі таки гарно. Вони вже, наскільки я знаю, вже самі виходять, нас просять цілі. Тобто просяться, щоб відпрацювати по окупантам. Вертольоти також працюють гарно. Тобто кожного дня літають, працюють по окупантам. Тобто зараз, допустимо, противник, який напротив нас, подавлений. Морально-психологічний стан у них погіршився. Найближче до ворога вони – українські піхотинці. Одна із таких позицій на глибокому нулі. В принципі, гримить тут постійно, щось вибухає, але от тільки що ми почули постріл з якогось важкого озброєння і потім вибухнуло десь неподалік. Тож бійці кажуть, що найголовніше – це постійно слухати повітря і в разі чого ховатися в укриття. Зараз артилерія працює противника. Угу. Вони працюють десь по сусідам, тобто не в нашому напрямку. Вояки показують, де в разі чого доведеться залягати. Ось такі нори хоббітів, як вони жартівливо називають, індивідуальні окопи. Раніше було так, ти приїжджаєш на позиції, бачиш облаштовані такі досить глибокі, видриті окопи. Але зараз війна змінилася. Військові постійно переміщуються, маневрують. Тому зараз впадуть такі польові окопи. Вони маленькі, але можна сховатися і вижити під час обстрілу. Таке укриття – це перше, що з'являється на нових позиціях піхоти. А позиції доводиться постійно змінювати. Ну, от зараз знову вихід, як то кажуть. Тобто вистріл, постріл. Приход. Але це досить далеко. Тому що всі спокійні. Ворожа артилерія – це зараз, мабуть, найзліший ворог. Вона накриває позиції і накриває села та міста. Вона вбиває людей, вщент руйнує будівлі і інфраструктуру. Іноді на результати артобстрілу неможливо дивитися без сліз. Ось тут росіяни накрили сільське стадо. Така війна важка для Збройних сил. Вона забирає життя і сили, виснажує фізично та морально. Але українське військо стоїть і атакує. Тиск, так, є. Ну, треба його перебороти. Ну, да, не всім, більшість, ну, переборов свій страх. І ми тут знаходимося з ними. Угу. І будемо тримати оборону до кінця. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. Піхота! Сил! Піхоті! Слава!